і громадськість. Щойно ви були свідками, як маніпуляції впливають на прийняття рішення. Я не буду коментувати поважного народного депутата про створення колгоспу по добичі газу, бо розумію, до чого воно це все приведе. Навіть при призначенні керівника цього комунального підприємства ми тут не тільки один з одним перегриземося, це взагалі буде жах. А наслідки цього підприємства я навіть не хочу говорити. Щойно поважний колега Діденко Олег Григорович і Андрій Анатолійович, що було дуже дивно, сказали, що основна проблема в тому, що нема укладеної соціальної угоди. Я правильно вас зрозумів, колега, чи ні? Правильно. А тепер послухайте мене. Послухайте. Прошлий раз, коли була оця сесія, ці питання виносились. Була відмова. І правильна вона була відмова. Тому що не було правил гри. Що після цього зробила обласна рада? У нас є відділ, який ми з вами створили по надрам землі. Є начальник цього управління Казій Віталій Вікторович. Де він? Ось він. Хай він скаже, як ми з ним, скільки разів разом з вами, Андрій Анатолійович, проводили наради, запрошували оцих всіх представників, про щось ми говорили, виробили єдину політику відносно них. Олег Григорович, ви ж послухайте, бо ви ж на комісії не ходите, а потім розказуєте, де угоди. Так от, підіть і візьміть цю угоду, вона лежить. Більше того я скажу, ця угода була запропонована 1 березня, в четвер, як я пам'ятаю, на комісії ПЕК, що приїхали ці всі люди, «Укргазвидобування», «Аркона», Арабський енергетичний альянс, Energy, Астра, ну, Астра, всі приїхали і кажуть, хто ж був тоді, скажуть, брешу я чи ні, кажуть, що ви від нас хочете, скажіть. Ми сказали, ми хочемо, щоб ви підписали угоду і перерахували кошти в бюджет. Окей, як будемо ці кошти розподіляти? Будемо 80% в обласний бюджет, де ми створюємо фонд, про який ми проголосували щойно сьогодні, і 20% громадам надамо. Гарно. Які, що ж ви від нас хочете? Скільки ми сиділи, Віталій Вікторович, скільки ми говорили, яку суму визначились? 8 тисяч гривень за квадратний кілометр. Отримали кошти, суми всі, приїжджають і кажуть, заключаємо договір, заключаємо угоду. Ми комісію збираємо, і тут, що ви думаєте? Нема кворуму комісії, ніхто не хоче туди йти. Чому? Переносимо комісію на наступний четвер. Ось, що було. Приходять телекамери, приїжджають знову ці люди з печатками і кажуть, що нам робити, куди перераховувати. Я йду до Кропивки, бісідую з Кропивкою, розмови йду, куди? Даємо рахунки наші, все. Підходьте, підписуйте угоду в четвер, перераховуйте кошти. І в зал зірвали цю комісію. Я зараз про гроші тут намікаю, кому гроші. Я не знаю. Ви розумієте, ви на себе подивіться, чому зриваються ці комісії. Ми робимо ще одну дію. Беремо проєкт рішення про погодження, включаємо пункти, що рішення набуває сили тільки в разі укладення соціальної угоди та перерахування коштів. Цей проєкт рішення перед вами. Знову, Олег Григорович, ходіть на комісії. Ви два рази пропустили комісію. Ходіть, читайте. Це вам. Ходіть, читайте. Проєкти рішення роздані. Вони на комісії були. Подивіться. І не треба оце зараз маніпулювати. Давайте перекладемо, давайте вивчимо. Ще ж гарні фрази. Ніхто вам не заважає. Ви, як член комісії, ви повинні були в цьому розібратися. Є оці всі матеріали. Навіщо оці зараз починати хороводи робити? Про гроші щось тут розказувати, розумієте? Ви самі зриваєте. Тому я ще раз кажу, ми від своєї сторони, виконавчий апарат обласної ради, управління зробило все. Андрій Анатолійович Пісоцький провів нараду, запросив усіх представників. Кожен виступ, ви мене послухайте, не перебивайте. Кожен виступив і сказав, я згоден платити. А тепер громадськість,
розповідаю, дуже гарне запитання. Ян Миколаївич, а чого ти так за них піклуєш, за окрази дупування голосував тільки що відмову? Запитайте, ви ж правильно питаєте, чому ти відмовляємо, а цим на той день? Я скажу, тому що на нараді, яку ми проводили у Пісоцького, дослухайте, шановні, вийшов Укргазвидобування, і я йому задав питання, Андрій Анатолійович, а ви готові щось робити? Я чекаю, що скаже керівництво. Виходить приватник, один, другий, третій, четвертий, і каже, я готовий зараз перерахувати. Кажіть куди, кажіть скільки. Ось угода, підписуйте. Тому якщо ви хочете угоду, об'являємо перерву, ми зараз їй приносимо цю угоду, висвітлюємо, ось сидить голова обласної ради, ось сидить голова обласної державної адміністрації, підписуємо і голосуємо. І не потрібно маніпулювати, розумієте чи ні? Колеги, дякую.